Завжди виникають сумніви. А чи правдива картинка? Це секрет. Але не такий великий. Він може так його тікає. Заграє? Привіт, друзі! Як я й обіцяла, новий рік із Tour de Ukraine починаємо наживо. Буде багато цікавих локацій, будемо розглядати, оцінювати, тому дуже чекаю на ваші коменти. Зима для мене – час музейний, здебільшого. Дуже люблю природні локації, але, на жаль, ні для кого не секрет, що у нас в Україні то задує, то залиє, і часом до красивих місць не дуже важко дістатися. Але, як на мене, це чудова нагода заповнити усі культурні прогалини. Тому сьогодні для нашого Tour de Ukraine я обрала музей. Один із новеньких у столиці, але кажуть, що вже дуже цікавий і мегапопулярний. Уже можу поставити йому великий плюс за розташування, бо це одна із найкрутіших панорамних точок столиці. Її видно з усіх усюд. Це меморіал пам'яті тим, хто поліг і захищав нашу країну і решту світу від фашизму у Другій світовій війні. Батьківщина мати, власне, в її підніжжі і розташований цей музей. Музей становлення української нації. Ходімо вже всередину. Дякую. Маємо квиточок. Додатково мені пропонували ще взяти медіагід багатьма мовами світу, ну, як і у більшості музеїв. Але ми ж удома будемо роздивлятися і розпитувати. Отже, за 220 гривень маємо нагоду побачити поєднання минулого із технологіями сучасності. Пішли. Вхід до музею нагадує печерну галерею. У вухах мікс дивних звуків звідусіль, приглушене світло, а от і свічка. До речі, зупиніться, вона найбільша в Україні і вже у книзі наших рекордів, всіяна трипільськими символами. З неї починається історичний екскурс. Порогу здається, що ти зменшуєшся у розмірах разів у 10. І не тільки тому, що раптово звалився цілий стос історичних фактів і персонажів. Дизайн музею такий, що хочеться вимовити оце «тиша в бібліотеці». Буквально кожен розділ виставки відокремлений гігантськими книжковими корінцями. Тож ідеш не то коридором, не то книжковою полицею свого вчителя історії України. А назустріч – абсолютно реалістичні фігури королів, гетьманів, військових, вчених, артистів. Словом, гідна компанія. Давня історія України, період Русі, козацька доба, відродження нації та боротьба за незалежність і вже сучасна Україна 21 століття. Я нарахувала 5 відтворених епох у залах, але так і не визначилась із фаворитами. Сотня видатних постатей, що внесли свою частку у розвиток і становлення нашої мультикультурної нації. Усі ці вуса, емоції, костюми – як живі. Кожна виставлена фігура – ювелірна робота скульптора. Саме так і значиться на сайті музею. Але у мене в таких місцях завжди виникають сумніви. А чи правдива картинка?
Власне, запитаємо про це у головного тутешнього натхненника. Пане Валерій, вітаю. І гадаю, вам не раз задавали це запитання, але хочеться якось особисто почути відповідь. Як відтворювали образи персонажів? Ну, я ще розумію Джамала, Кузьма і інші сучасники. Але от пана Богдана я особисто бачила, певно, у 10 образах в різних куточках України. Я не є фахівець великий в історії, я тільки вчуся, так? От. То ми запросили дуже багато вчених і консультантів. Якщо у нас, ви побачите, на інформаційних стінах є паспорт написано, і там написано науковий супровід. Там написано, наприклад, ззаді у нас там є Відейко, Тарас Чохліб, Світлана Павлова, Юлія Барвінок, Денис Стоїчкін. То це тільки вчені, але у кожного з них було по 3-5 консультантів, які були з різних музеїв, які були з різних інститутів. І вони підбирали вже, якщо ми говоримо про фігури, саме максимально, де тільки можливо було взяти інформацію про цю фігуру. Потім вони сідали разом і описували зріст, об'єм грудей, об'єм шиї, об'єм зап'ястя, бедер, розумієте, шрами, які очі. Але це із різних, де можливо тільки було взяти. Були фрески на бою, були картини, були гравюри, там, були описи. І в описах є то написано, що не написано, що нема на гравюрах. Робота титанічна. І це не віск, якщо ви раптом припустили. Це ноу-хау і це секрет. Але не такий великий, тому що зараз у світі вже багато є таких фірм, які роблять із силікона. А вони робили просто раніше з медичного силікона. Але він має вади, він дуже рветься. Тому наші спеціалісти почали додавати до силікону там ще деякі там пластифікатори, які він вже не рветься, не боїться морозу, не боїться жари. От. І саме головне, він не тускніє, бо віск при різних температурах по-різному себе веде, він може так його тікає, або може тріскати при морозі. А саме головне, він починає колір міняти, він стає темніший. От. І ви потім нічого не мусите його замальовувати, то вже буде як штукатурка. А він у нас не міняє нічого. Щонайменше 30 років. Це прогноз довговічності експонатів і гарантія майстрів. Холоду, спеки, близькості і фотоапарату жителі музею не бояться. Скрізь таблички лише руками не чіпати. Губ і решта частин тіла теж, певно, стосується. Красиві очі. Заграє? Жарти жартами, і я, звичайно, припускаю, що грає моя наджвава уява, але все ж таки вже за годину перебування в цьому музеї починає здаватися, що не ви розглядаєте експонати, а навпаки. Розглядати, читати, слухати можна впродовж цілого тижня. Інфраструктура музею підлаштувалася під усіх. Для дітей і батьків спеціальні стенди з цікавою інформацією, що легко читається і швидко запам'ятовується. Квести, майстер-класи, кафе. Для літніх людей – лояльна вартість квитків і безліч місць для відпочинку. Сотні експонатів, 25 експозицій, 1700 квадратних метрів максимально насичених діорамами, мапами, цікавими фактами. Ми з Tour de Ukraine однозначно рекомендуємо відвідати. Але зауважте, що це місце потребує часу. 1,5 години – це мінімум, щоб обійти і частково засвоїти інформацію. Вам цікавої екскурсії, а ми далі не забудьте підписатися. Відкриваємо Україну разом!